Вітаю, друзі! З вами програма «Про головне» та я Олена Астрахович. Вітаю всіх з Днем Конституції. Саме цей кодекс законів, за яким вже 28 років живе наша держава, і буде сьогодні основною темою нашої програми. А також питання життя та здоров'я в сучасних умовах. Все це ми обговоримо з експертами. Отже, поїхали! Оця напруга політична, яка є в суспільстві, ми не можемо її допустити, ми не можемо її спровокувати, не дай Боже, в умовах війни, тому що це може мати абсолютно руйнівні наслідки для всієї країни. Якщо їжа більше 6 годин стояла без температурного режиму, то це може бути небезпечно для нашого організму. Здебільшого люди до нас звертаються. По-перше, це зміна власника транспортного засобу, потім вже йде зміна номерних знаків, зміна свідоцтва про реєстрацію, заміна його та перебладнання транспортних засобів. У нас є учбово-курсовий кабінет, вони навчаються десь 4 місяці. На теперішній час у нас група состоїть десь з 15 жінок, це які навчаються на водія трамвая, а також 9 жінок, які навчаються на водія тролейбуса. Середня топова температура повітря в місті Одеса впродовж декількох днів була на 2-4 градуси вище за норму. Температура морської води 21-22 градуси. 30 червня, 1 липня без опадів. Температура вночі 17-22 градуси, день 30-35. У мене мама музикант, і мене це дуже вдохновило. Я хотіла тоже играть, как она, музицировать, как она. Мне очень понравилось, как она играет, и я решила тоже сама заниматься фортепиано. Але почнемо з воєнних подій. Цього тижня ворог знов атакував Одеський регіон. Гучні звуки, потрощені вікна, обгорілі фасади, густі клуби чорного диму. Ранок понеділка був жахливим, розповідають місцеві мешканці. Встигли вибігти з дитиною до парадної, згадують батьки Ганна і Максим. Спав на руках, він вже по факту від самого взриву проснувся. Ну, він не спугався, він не перший раз теж слухав. Та сторона, так, да, там і знутрі двора повилітали, і знаружи, там, ну, везде. Ну, це вони вже, іменно ця сторона, іменно ці секції вже другий раз. Тобто вони тільки вікна поставили по факту і опять. 8 утра, дуже громко, так же, як в минулому году, поэтому, как бы... Нічого приємного в цьому нету. Російський ворог атакував Одесу двома крилатими ракетами, за попередньою інформацією, «Іскандер-К». Одна з ракет влучила по цивільній інфраструктурі. Пошкоджені склади і прилеглі житлові будинки. Постраждало троє осіб, їхній стан середнього ступеня тяжкості. Рятувальники зараз працюють над тим, щоб відбити ту частину, де заняття відбулося, щоб вогнище не повсюджувалося, не поширювалося далі. Щодо потерпілих, офіційно звернулося до швидкої допомоги. Сьогодні троє людей, стан їх середній, тобто не важкий. Я думаю, що на протязі дня ще будуть люди, які звертаються від скла та від інших пошкоджень. Це практика, як і в Харкові, як і в Одесі, показує, що на протязі дня люди ще звертаються. 3000 квадратних метрів охопила пожежа. Масштаби руйнування значні, площею орієнтовно 5000 квадратів. Через такі великі об'єми, а також через значну кількість легкозаймистих матеріалів, пожежа мала високий ступінь важкості. Вогнеборцям вдалося оперативно локалізувати загоряння. На місці було залучено майже 100 рятувальників та 20 одиниць пожежної техніки. До ліквідації наслідків також долучилися добровольці, небайдужі громадяни. Ну а зараз про головні місцеві події тижня в репортажі наших кореспондентів. 10-й армійський корпус сухопутних військ Збройних сил України передав Одесі прапор, а також відзнаку та подяку за сприяння обороноздатності України та допомогу ЗСУ, підписану командиром корпусу генерал-майором Віктором Ніколюком. З такої події розпочалася чергова сесія міськради. Це подяка від вас нам, а ми – це наш обов'язок. Наш обов'язок сьогодні всьому суспільству допомагати Збройним силам. І всі тут присутні без виключення. Ми збираємося миттєво, ми обробляємо всі заявки, всі звернення до нас Збройних сил і не, ну, буквально
за годину приймаємо рішення, збираємось і виділяємо кошти на те, щоб ми як можна швидше закінчили цю війну нашою перемогою, безумовно. Міський голова Геннадій Труханов попросив передати військовим гарячий одеський привіт і наголосив, що Одеса завжди була і буде поряд зі Збройними силами. На сьогоднішній сесії було розглянуто дуже багато міських питань. Також на сьогоднішній сесії були розглянуті звернення військових, і міськрада виділила понад 147 мільйонів гривень на потреби військових. У Одеси з'явилося нове місто-партнер – Майнц. Це невеличке місто є одним з головних культурних центрів Німеччини. Говорили на сесії міськради і про партнерство з Японією. Воно стосується проєкту будівництва об'єктів власної генерації. Перед нами стоїть колосальне завдання щодо створення власної генерації всередині міста для сталого тепла, воду та енергопостачання, підкреслив міський голова Геннадій Труханов. Спільно з урядом Японії та ПРО ООН реалізується проєкт будівництва об'єктів власної генерації на базі газопоршневих машин загальною потужністю близько 30 мегаватт. Міжнародні партнери надають Одесі обладнання. Когенераційні машини мають бути поставлені в Одесу в листопаді поточного року. Всі інші витрати щодо землеустрою, встановлення і підключення обладнання, підведення мереж лягають на місто. Також депутати погодили розробку проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки площею 4 гектара комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси під реалізацію проєкту будівництва сміттєспалювального заводу, що буде виробляти електрику та тепло. Ми довго до цього йшли і ось сьогодні маємо чітке розуміння, що і як нам робити. Оформлення земельної ділянки дозволить розпочати розробку проєктної документації. По суті, свої наміри ми зафіксували ще у 22-му році, коли погодили схему теплопостачання міста Одеси, яка включає будівництво такого заводу. Крім того, наразі створена робоча група з японськими партнерами, які розробляють для нас майстер-план з відновлення Одеси. До нього увійде і проєкт будівництва сміттєспалювального заводу. І ще одне питання, яке пов'язано з енергопостачанням – це робота світлофорів під час відключення електрики. Як повідомили в ході засідання, комунальна установа СМЕП продовжить облаштування світлофорів міста блоками резервного живлення. Наразі не залежить від відключень світла кожний третій світлофор. Дані джерела безперебійного живлення здебільшого дозволяють їм працювати в середньому там, від 3 до 5 годин. На даний час закуплено додатково було 33 джерела безперебійного живлення збільшеної потужності, які дозволяють працювати від 8 до 10 годин. Вони встановлені на 25 основних перехресть, які були визначені спільно з патрульною поліцією, як саме завантаження. Найближчим часом ще 49 світлофорних об'єктів отримують автономні джерела живлення. Це власні запаси підприємства, і воно вже є в наявності та готові до монтажу, запевнив чиновник. Також депутати підтримали звернення до центральних органів влади щодо визначення критичним центру екстреної медицини та медицини катастроф та затвердження механізму бронювання, щоб місто-мільйонник не залишилося без швидкої медичної допомоги. При обговоренні цього питання виступаючі зазначили, що рішення про визначення центру закладом, що є критичним, вже було прийнято, але на практиці воно поки що певним чином не працює. 28 червня 1996 року в Україні Верховною Радою була прийнята Конституція країни. Головний документ, який визначає правила громадського договору між народами владою, а також між Україною та іншими державами. Останній час ми доволі часто на нього посилаємось, коли мова заходить про наші права. В свою чергу це роблять і представники держави, коли говорять про наші обов'язки. Ну, наприклад, захищати країну від ворога. Але останні роки Конституцію неодноразово переписували під ті чи інші політичні вимоги. Навіть ставили на паузу під час війни. І ось для того, щоб з'ясувати, за якими ж правовими нормами ми сьогодні живемо, ми звернулися до фахівця Михайла Всеволодовича Бороминського, професора і доктора юридичних наук.
Михайло Всеволодович, вітаю вас в нашому ефірі. Ми якраз зустрічаємось напередодні Дня Конституції. Скажіть, будь ласка, от 28 років вже в Україні існує цей кодекс законів, прав, але його декілька разів вже переробляли, якщо не помиляюсь, більше 8. Останній раз Конституцію поставили на паузу, ну, ми про це з вами якраз поговоримо вже в цьому році. Скажіть, будь ласка, ще що з тих прав людини, які в неї були передбачені, що залишилося зараз? І що з цих прав корелюється з європейським законодавством, європейською хартією, європейською конвенцією з прав людини? Одразу таке велике питання, давайте почнемо степ-бай-степ. Ну, відразу скажу, що Конституція дійсно декілька разів вносила в неї зміни, тобто це не зміна всієї Конституції, зміна певних положень Конституції. Це, до речі, нормальний процес, особливо, коли мова йде про от такі ситуації, в яких була і лишається Україна, так звані країни трансформації. Тобто, коли держава переходить зі стану тоталітарної держави в стан демократичної. І такий, знаєте, стрибок відразу через цю величезну прірву, це ж прірва соціальна, в свідомості величезна прірва, в законодавстві, в організації влади. Так от, такий стрибок зробити дуже складно. І тому країна трансформації, зміни Конституції можливі. Можливі, ну, звісно, я повторюю, мова йде про внесення певних змін в текст Конституції. Тим більше, що якщо вже ми говорити про Конституцію, то зміни почалися ще в перші дні незалежності, коли в старий текст Конституції почали вносити ці зміни, і передусім це пов'язано було із тим, щоб вилучити оцю керівну роль комуністичної партії, яка, власне, гальмувала весь розвиток. І підготовка тексту нової Конституції, коли дійсно була новий текст був підготовлений, це воно зайняло певний час, і більш того, це не просто був певний час, а це певний час дуже складних перемовин, дуже складних процесів внутрі суспільства, в самій Верховній Раді, коли врешті-решт вдалося, ви пам'ятаєте з історії, очевидно, що це було дуже важко, фактично була конституційна ніч, коли вдалося все-таки цей текст ухвалити. Між іншим, але це все історія. Да, це все історія, але це історія, яка буде в майбутньому продовжуватися, тому що зміни до Конституції, вони, от Конституційна комісія ж збиралася, тобто при президентах різних створювалися органи, які мали б вносити певні зміни в Конституцію. І, власне, зміни в Конституцію повинні були внесені і зараз, от в каденцію нинішнього президента, і лише війна зупинила процес. Тому що є дуже важливі моменти, які треба було в Конституції змінити. Передусім, мова йде про децентралізацію. Тобто про те, щоб місцеве самоврядування в Україні діяло, функціонувало так, як воно функціонує в країнах Європи, зокрема, відповідно до хартії місцевого самоврядування, яка є в Європі. І ці зміни були підготовлені, вони були фактично узгоджені в Комісії з питань правової реформи при президенті України. Дуже важко було це робити, але це було зроблено і погоджено з органами місцевого самоврядування, з різними асоціаціями місцевого самоврядування. Це було зроблено, і війна не дала цього зробити остаточно, то ми не встигли внести це в Конституцію. Я просто був учасником цього процесу, я дуже добре знаю, як це відбувалося, і це треба було зробити, але, повторюю, ми не встигли цього зробити. Но це ще не були ті конституційні зміни, які б мали бути. Потім, тобто це не ситуація, як в Штатах, коли кожен штат вирішує сам, ну скажімо, питання правосуддя, питання мови, питання фінансів. Україна є унітарною державою, не федеративною. І тому унітаризм передбачає все-таки те, що є органи місцевого самоврядування, є центр. У цих органів можуть бути серйозні повноваження, і вони мають бути. І візьміть будь-який регіон в будь-якій європейській країні, і там дуже серйозні
оці гарантії для місцевого самоврядування. Вони дуже серйозні. От те саме, власне, ми готували для внесення в Конституцію. Повторюю, вона була вже все готова. Якщо подивитися в інтернеті, то навіть проєкт змін, він вже готовий. Це перше. Але цього, але цього не сталося, і зараз, ну, через воєнний стан ми маємо, ну, скажімо, трохи інші зміни в Конституції, бо ви почали з того, що Конституція перероблялась через те, що був переход від тоталітарної до демократичної держави. Так. А зараз відбувається навпаки, від майже демократичної до, ну, більш тоталітарної, тобто через війну. Я би так не говорив, я б от такий поворот не робив, тому що в умовах війни, в умовах, коли нація знаходиться в кризовій стані, а війна – це криза, причому криза глобальна, за цих обставин завжди в будь-якій країні створюються певні механізми врядування в умовах такої кризової ситуації. Тому будь-яка країна передбачає от в таких обставинах можливість не проведення, наприклад, збереження повноважень за парламентом і за президентом, за органами місцевого, за місцевим самоврядуванням. Тобто це все можливе. Як країна буде діяти в конкретній ситуації, в даній конкретній ситуації, це питання факту, це питання обставин, це питання оцінки, наскільки це є безпечним чи небезпечним для цієї країни, наскільки така кризова ситуація є загрозливою для всієї країни і так далі. Ну, от, наприклад, ви зараз про вибори, Михайло Севадович, тобто я кажу про вибори в тому числі. Я кажу про діяльність всієї системи органів держави в умовах кризи. І тому демократія – це процедури, а процедури вони можуть бути такими ж самими чіткими, в тому числі і в умовах кризи, якою є, повторюю, війна, яку Україна змушена зараз вести. Тому я би не говорив, що мова йде про повернення. Мені взагалі ця теза дуже не подобається, бо вона явно має політичний підтекст, і не просто політичний підтекст, а цей підтекст, він такий, знаєте, має певний руйнівний характер, коли суспільство українське дуже в принципі було політизоване. Ви ж прекрасно розумієте майданні настрої, як відбулися ті зміни, які були в 2014 році, коли суспільство постійно виборює от право жити вільно і в вільній країні. І оця напруга політична, яка є в суспільстві, ми не можемо її допустити, ми не можемо її спровокувати, не дай Боже, в умовах війни, тому що це може мати абсолютно руйнівні наслідки для всієї країни. Тому що політичні процеси, особливо так, як вони відбуваються в Україні, вони поляризують суспільство надзвичайно. Ну, прямо скажемо, Майдан 4-го року, Майдан 14-го року, нам не потрібен Майдан в умовах війни. В умовах мирного стану виступи, протести, вони абсолютно можуть бути, візьміть багато країн європейських, в яких люди виходять на вулиці, в умовах миру це, в принципі, є нормальною формою певної політичного життя, але не в умовах. Але ми не можемо зараз виходити на вулицю, бо в нас обмежені саме громадські збирання. Ми не можемо, звісно, ми не можемо, але уявіть собі, що хтось почне це провокувати. Це було б дуже-дуже небезпечно. Дуже-дуже небезпечно. Тому що це, повторюю, може надзвичайно серйозно руйнувати взагалі управління, яке є в країні, а воно
воно має бути дієве. У нас в Україні, наскільки мені відомо, все ж таки парламентська президентська республіка. Тобто за конституцією. Да, вона прописана. Так, да. Наші вороги стверджують, що якщо вони вважають, ми вже трохи сказали про це, що через відсутність виборів в країні президент нелегітимний, його повноваження сплили ще в травні місяці, а в серпні місяці, можливо, спливають і парламентські права парламентарів. І виборів також, поки що не передбачено через військовий стан. Ось що ви відповісти на цю тезу? Ну, я про вибори, мені здається, якось... Ми минулого разу трохи говорили про це через про президента. Моя позиція полягає в тому, що в українському законодавстві мова йде про можливість, про можливість виконання своїх повноважень і парламентом, президентом в умовах воєнного стану. І тому, коли ми говоримо про вибори, ми повинні пам'ятати про те, що ми маємо відповідний воєнний стан в державі, і таким чином, коли виникає питання, що робити, треба дотримуватись відповідного законодавства, яке пов'язане із воєнним станом. Я знову-таки нагадаю, коли ми говоримо про права людини, 64 стаття Конституції. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмеженими в умовах, окрім випадків, передбачених Конституцією України. І далі. Далі зазвичай не читають, а далі є в Конституції, що в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Ось про що мова йде. Мова йде саме про те, що 64 стаття Конституції, вона має ще і таке речення, давайте ми про це речення і не будемо забувати. Тому, коли ми говоримо про вибори, то тут я вважаю, ми повинні виходити з необхідності збереження того статусу кво, який є. І при цьому давайте подивимось на ті коментарі, які є не від політиків, а від юристів, які мають доволі серйозний досвід, в тому числі і були суддями в Конституційному суді. Вони також переважно говорять про те, що в даному випадку треба зберігати той статус, який є, що в даному випадку провести вибори ми навряд чи б могли повноцінно, навіть з технічної точки зору, навіть якщо ми візьмемо просто технічну точку зору. І якщо ми проведемо їх, а ми не зможемо провести їх в Луганській, в Донецькій, в частині Запорізькій, в Херсонській, в Автономній Республіці Крим, в п'яти регіонах ми не зможемо їх провести повноцінно, то далі що нам скажуть? Ну, ви провели вибори, але у вас там немає повного представництва. Тому що у вас же скільки? 5 регіонів. Населення цих регіонів яке? Ось дивіться. А далі є за кордон. У вас скільки людей виїхало, а вони там і проголосували. Так чи вона після цього буде легітимною? Може питання бути і так поставлено нашими, так кажуть, недругами. Тому в цьому сенсі збереження цього статусу є, на мою думку, найбільш правильним і доцільним рішенням. При всіх мінусах, які можуть бути, тим не менше позитиву тут набагато більше. Скажіть, будь ласка, я хочу, щоб ми на завершення нашої бесіди, щоб ви визначили, які саме, на ваш погляд, будуть основні правові виклики для України після війни. Ось завтра війна закінчується. Ми маємо ту ситуацію, яка склалася зараз в нашому законодавчому творчому полі. Чого чекати? Що може бути загрозливим
для країни? Ну, по-перше, це перебудова з воєнного на мирний час. В законодавстві дуже багато всього зроблено, і для того, щоб держава могла ефективно захищатися, але в умовах миру треба повертатися назад. І це не просто взяти і скасувати те, що нове зробили, і взяти, повернути старе. Очевидно, що це набагато більш складний процес, тому що повернутися в ту саму воду вже не можна. Ситуація змінюється, суспільство інше, відповідно, треба буде напрацьовувати законодавство, яке буде законодавством мирного часу. Перше. Друге. Очевидно, буде дуже-дуже складним питання так званого перехідного правосуддя. Тобто це питання повернення не лише території, а повернення громадян. Можливість дати цим громадянам віру і впевненість в тому, що вони знаходяться в безпеці. І питання перехідного правосуддя їм зараз вже починають займатися, до речі. І наскільки я знаю, готуються відповідні документи законодавчі, як певні пропозиції, певні концепції політики державної, пов'язаної із цим так званим перехідним правосуддям. Це назва перехідне правосуддя. Звісно, мова не йде про правосуддя в розумінні діяльності судів. Мова йде про певну злагоду суспільну, про розуміння того, як людям, які були на окупованих територіях, як їм жити, як їм повертатися, як їм не боятися і так далі. Це дуже, дуже важливе питання, надзвичайно важливе. І, очевидно, буде переглядатися, і якось, очевидно, буде позиція, може, в суспільстві вона буде дещо інше щодо так званої колаборації, тобто колаборанти, звісно, є, а от кого слід залишити колаборантами, а хто, можливо, і не буде попадати в цю категорію, це теж питання, яке, очевидно, прийдеться вирішувати після війни. Мова йде про захист людей, які були на фронті, і які, можливо, навіть отримали інвалідність, відповідно, захист цих людей, соціальний захист цих людей, можливість працювати захищено. Це теж величезна проблема, тому що цих людей дуже багато. І вони потребують соціального захисту і адаптації повноцінного в суспільстві. Далі, це проблема злочинності, яка, очевидно, теж може виникати, і війна дуже серйозно впливає на людську свідомість, і є також необхідність і про це думати, і розуміти, що з цим робити в тих умовах, які. Далі, це повернення наших громадян, які знаходяться за кордоном. Відповідно, створення умов для них, для того, щоб вони мали повноцінну можливість повернутися і користуватися своїм майном. І повноцінно користуватися своїм майном. Знаходити тут роботу і працювати на цій роботі. Мова йде про повернення тих, кого примусово Росія на свою сторону перевезла. Перевезла. Це діти. Повернення цих дітей, це має бути спеціальне законодавство, яке пов'язане із адаптацією цих дітей, соціальну адаптацію, психологічну адаптацію. Тобто є величезний об'єм, я назвав, я думаю, лише незначну частину того, що треба робити. І до питань економічного порядку. Сьогодні вони хвилюють українців і, зокрема, одеситів, не менш питань війни та миру. Бо це питання виживання в нашому буремному світі. За більш ніж дворічний період військового часу, за даними аналітиків, українці здебільшого змінили споживчі пріоритети. Багато людей стали купувати лише саме необхідне. Взагалі, в країні відбулася значна зміна структури споживання під час війни порівняно з мирним часом. Стосується це і купівлі продуктів харчування. Щоденні відключення електроенергії, перехід на альтернативні джерела живлення, а також підвищення тарифів на світло впливає на вартість продуктів та послуг. І цей процес буде тривати, говорять експерти.
експерт. Перше, хто підвищить і закладе ці ціни в свої ціни продажу, це саме домогосподарство. Різні фермери, малесенькі компанії, які будуть це, котрі виробляють себе і будуть продавати. Тож це підвищення більш ніж 60%, там 68%, вони перекладуть саме на кінцевого споживача. На ціни впливатимуть також фактори зберігання та перевезення товарів, а при вимкненні світла – затрати на альтернативні джерела, генератори та паливо для них. Так само і заклади харчування, ресторани, кафе закладатимуть додаткові витрати у ціну своєї продукції. Експерт також нагадав про можливі зміни цін на хлібобулочні та кондитерські вироби. Хлібобулочна промисловість, так? Зараз ці печі, вони не газові, вони електропечі. Кондитерка. А тут і підвищення тарифів з одного боку, особливо, коли ми кажемо про маленькі булочні, які випікають там сьогодні на сьогодні під домом. Для них зросла електроенергія, і для великих підприємств зросла електроенергія, або її зовсім нема, і потрібно використовувати альтернативні істочники. Андрій Шевчишин перелічив ще кілька важливих факторів, які вже впливають на ціноутворення для споживачів продуктів. В липні в нас підвищиться вартість палива, бо підвищені акцизи, будуть підвищені акцизи. Десь від гривні 30 до 1,5 гривні ще зросте вартість бензина та дизпалива. А у нас... До речі, в нас почалася збір уже озимих. Вони потрібно буде на це витрачати паливо, а потім буде вже збір інших сортів. І це також паливо, і це воно буде переноситися не тільки через електроенергію. А ще впливає нестача робітників, підвищення мінімальної зарплати, що тягне за собою зростання податків та зборів, проблеми з логістикою через розбомблені логістичні центри. Таким чином, говорять експерти, поки що немає факторів, які будуть сприяти стабілізації цін. Однак однією з умов може стати покращення ситуації з електрикою. Початок літа в Україні за погодними умовами був сприятливим для виробництва молока, зауважують експерти молочного ринку. Наразі тут спостерігається певний баланс. У виробників молока немає проблем зі збутом, у переробників немає дефіциту сировини. У спілці молочних підприємств України, які закуповують молоко як сировину і переробляють у готову продукцію, розповіли про складові її вартості. 70% – це вартість сировини. 10% – це всі енергоскладові, електрика, газ і ГСМ. І 20% – це заробітна плата, податки, упаковка, оплата маркетингу рітейлу. Із цього на рентабельність підприємства залишається невеликий процент, зазначає виконавчий директор спілки. Підприємства молочної переробці працюють десь... Останнім часом максимум до 5% маржі, тобто рентабельності. З урахуванням такої структури собівартості енергетика значно не впливає на ціну продукції, каже Арсен Дідур. Навіть з урахуванням підвищення цін на енергетику, з урахуванням удорожчання енергетики, тому що запускається альтернативна генерація, там газові генератори, дизельні генерації, генератори для підтримання виробництва, це може максимум бути 2-3%. Більш суттєво може вплинути подорожчання цін на сировину і ті вимоги, які забажають виставити торгові мережі. Адже в них теж працюють генератори і вони можуть це додатково оцінити. Вартість на молочну сировину наразі стабільна. Молоко виробництва вищого або екстраґатунку. Його в нас виробляється десь близько 2,5-3 мільйони тонн. Зараз ціна десь 17 гривень за кілограм молока з ПДВ. Тому я не бачу на липень там, чи серпень суттєвого підвищення цін.
якщо не буде просто бажання у виробників молока підвищити ціну. Отже, на думку фахівця, до осені ціни на молочко, якщо і зростуть, то не вище, ніж 3%. На йогурти, згущене молоко, глазуровані сирки, де є суттєва доля цукру, зростання буде більше. А ціни на базову продукцію – масло, творог, питне молоко, кефір, сметану – можуть до вересня бути такими, як зараз. Ну, а зараз я пропоную від питань закону та політики перейти до питань здоров'я та довголіття в умовах сучасного світу. Наука стверджує, що генетично людина може жити десь 120 років, причому не існувати як рослина, а мати повноцінне, наповнене життя. Але для цього треба дбати про свій ментальний і фізичний стан, вживати корисні, ну хоча б не дуже шкідливі продукти харчування. Ось про це ми сьогодні і поговоримо з доктором біологічним і кандидатом медичних наук професором Анатолієм Павловичем Левіцьким. Нещодавно ми з професором вже обговорювали в нашій студії питання корисних і шкідливих властивостей різних олій. Ну, а зараз продовжимо цю розмову про їжу. Я хочу запитати у вас. Минулого разу ми говорили про вплив на людський організм різного роду жирів. Олія соняшникова, олія олівкова, олія інше. Зараз літо. Зараз ми дуже багато вживаємо як салатів, як так, знаєте, жареної та смаженої якоїсь їжі. Ось як, давайте трохи зробимо ось такий відгук на минулу програму. Все ж таки, що відбувається в нашому організмі, коли туди попадають жири? Чи корисні вони для людського організму? Жири, вони самий багатий істочник енергії. 1 грам жиру дає енергії для організму в 2,5 рази більше, ніж вуглеводи або білки. Тому в цьому плані вони, звісно, мають предпочтення, особливо для людей, які зайняті фізичним трудом, де потрібно дуже багато затрачувати енергії. Но не тільки це. Жири ще є і хорошим кулінарним продуктом, тому що є цілі види кулінарії, де використовуються жири як середа для обробки, в фритюрі, наприклад, всяка обробка, обжарка. Крім того, дуже багато продуктів, які содержать багато жиру, це всякі майонези, там, всякі, так сказать, продукти жиросодержащі, креми і прочі, вони всі в общем содержанию жира там более 50 до 60 и больше процентов жира содержится. Тоді чому ми з ними постійно воюємо? Нам постійно говорять, що ось така глобальна така кількість жирів – це не корисно для нашого організму. Ви знаєте, от в дослідах на тваринах ми досліджували оптимальна дозировка, оптимальна доза жиров в питанні повинна бути не більше 10% по калорійності. 10-15% по калорійності. А так, по содержанню, це що бути 5-7%. Тобто 5-7% від загальної їжі людини. Тому що організм сам синтезує, дуже легко синтезує жирні кислоти і жири, синтезують в печені, йде інтенсивний синтез, причому синтезується для того із продуктів розщеплення вуглеводів, амінокислот, так сказати, других веществ, образується так називає цілка ензима, який йде на синтез жирних кислот. В печені прекрасно синтезується і синтезується в основному олійна кислота. Олійна кислота, яка йде в состав тригліцеридів, жирів, і вони затем поступает в виде липопротеидов в кровь и откладывается, либо поступает в мышцы и там расходуются, когда мышцы работают. Если мышца не тратит их, они откладываются в жировой ткани. Про запас. Скажи, що з нами відбувається? Коли я поїла, ну, наприклад, там шашлик, він доволі жирний, тобто це ж свинина. Да. Що відбувається в моєму там шлунку? Чому важко? От чому важко її переробляти? Ну, по-перше, Вірі, коли багато жира, значить, проблеми переварення, так сказать, требують дійсної фермента ліпази, може виділятися панкреатичний сок в повищеному кількості. Потім цей жир треба печені, відповідно, щоб переработати в свій жир, человеческий, и использовать его, и затем синтезировать липопротеиды. То есть идет затрата определенных, так сказать, усилий организма на это. Но самое главное, что при термообработке жиров, из них образуются при высоких температурах образуются токсические вещества. Вот
З одної сторони, вони приобретають определені вкусові качества, там, за счет альдегідів, кетонів, приобретають вкусові, ароматичні там вещества, і вкусові. Так, приправки там всі. Но в то же время там і накапливаются токсичні вещества, і поэтому потребление жареного масла, вот я жалко не взял с собой книжечку, у меня есть такая книжечка вышла, жареное масло, польза или вред. Да. И там четко показано, что, конечно, жареное масло вкусно, мы отказаться не можем от шашлыков. Картошку не пожаришь на воде, только на масле. Да. Но при этом образуются вещества, которые вредят организму. И вот отруют нас. Да, и мы поэтому много разработали препараты, которые могут снизить это токсическое действие жареного или, как говорят, смаженого олії. Тобто я скаштувала там, наприклад, шашлик, а потім запила чи там якась пігулка від вас, і в мене вже краще. Там таким действием, защитним действием обладают многие ряд веществ, особенно биофлавоноиды. Вот у нас здесь есть книжку даже. Биофлавоноиды. Гепатопротекторы. Это как гепатопротекторы, но они защищают, потому что при потреблении такого термически окисленного жира поражается прежде всего печень. Больше всего страдает печень. На втором месте слизистая толстой кишки. В меньшей степени страдает слизистая полость рта, она как-то менее чувствительна. А вот печень, даже если аппликацию делаете с полости рта, такого жира, так сказать, обработанного термически, так слизистая выдерживает полость рта, но печень не выдерживает. И еще далее. Да. Ну, ось це не корисно для печінки. Що далі відбувається з цією печінкою, який провокує вона захворювання, які процеси відбуваються в організмі? На що впливає? В отношении печени. Печень – это орган, который, от функции которого зависит фактически функция всех органов. Так. И нервной системы, есть, так сказать, гепатоцеребральный синдром, гепатокардиальный, гепатопульмональный, гепаторенальный, то есть все органы связаны, зависят от функции печени. Так. И когда печень, а что происходит, когда поступают вот такие продукты окисления жиров при нагревании, высоком нагревании, высокой температуре, значит, в печени усиливаются процессы, окислительные процессы, так называемые перекисные окисления липидов, образуются токсические собственные вещества. Кроме того, активизируются ферменты, протеолитические ферменты, которые вызывают процесс воспаления, начинается в печени. И печень не справляется со своей основной функцией. Прежде всего, основная функция – это антимикробная функция. Она резко ослабевает. И метаболическая функция по образованию полезных аминокислот, так называемых перевращения аминокислот. Тобто печінка не може слідкувати за нормальним життєдіяльністю організму. Вона не може навіть перетворювати оці такі некорисні речовини, тобто їх виштовхувати з організму. Это ж так же, как это еще почти 1000 лет тому назад сказали Вицена, «Щади премного печень, от нее всех органов зависит бытие». Понимаете? Так что вот эта печень, мы повреждаем печень. Якщо хвора печінка, то захворієш неодмінно. А скажіть, будь ласка, а ось що до… Ну, по-перше, знаєте, хотіла запитати, що таке трансжири? Ось такі страшні трансжири, якими тут шлікаються. Это кислоты, которые ненасыщенные жирные кислоты, которые входят в состав растительных масел. Там вот линолевая кислота, например, там, или линолевая, но в основном линолевая. Вот наше обычное подсолнечное масло содержит до 60% линолевой кислоты. Это ненасыщенная кислота, имеющая две двойные связи. Но они в цис-положении, так сказать, цис-положении, это особое расположение радикалов, они легко усваиваются в организме. Когда они превращаются в транс-изомеры, они плохо утилизируются, они становятся похожи на насыщенные жирные кислоты, типа пальмитиновой там, или серийной кислоты. Они, так сказать, вызывают, так сказать,
тут переварюються. І вони відкладаються. Вони відкладаються, відкладаються в стінки сосудів. В стінки сосудів вони відкладаються. Вони на самосудинах. В стінки сосудів. Тобто це інсульт, інфаркт і все інше. Вся задачечка. До речі, скажіть, будь ласка, а ось як всі ці процеси впливають на, ну скажімо, ці бактерії, які існують внутрі нас? Ну, тобто всередині нас, от говорять там, що навіщо пити там пробіотики, навіщо ось, ви вивчали, я знаю, цю тему. Так, значить, пробіотики, це ми назначаємо обично пробіотики тоді, коли не вистачає хороших бактерій. Це буває при дисбактеріозі, при дисбактеріозі, там різні причини, так сказати, і аліментарні, і пищові, і там можуть бути і стреси, і нарушення імунної системи. Mm-hmm. Носим дисбактеріозі, особливо після проведення лічення, коли ми приймаємо антибіотики, кожен чоловік становиться інвалідом. Mm-hmm. Після прийому антибіотиків ми вбиваємо не тільки плохі патогенні бактерії, але й хороші. І виникає дисбактеріоз. Ну вони ж якось відновлюються в організмі? Вони відновлюються, якщо ви будете їх кормити. Ага. Для цього треба давати пребіотики і ряд інших веществ, для того, щоб відновити опять нормальну мікрофлору організму. Коли не допомагає, тоді ми починаємо вводити пребіотики, але пребіотичні бактерії, які ми вводимо, це не чоловічні, ага. Це і живуть, вони довго не живуть. Тобто це така не дуже корисна їжа. Організм потім від них збавляється. Антон Павлович, давайте по жирам, я хотів сказати. Значить, діло в тому, що як встановили в нашій лабораторії, плюс апелює к тим даним, які вже накоплені в світовій літературі, значить, цінність жиру определяється їх жирно-кислотним составом, які жирні кислоти входять. І от встановлено. Уже много работы в этом плане, что отрицательную роль играет пальмитиновая кислота. Это насыщенная жирная кислота, которая очень много в пальмовом масле. А це пальмове масло, воно і до цукерок, і до кондитерських виробів, його багато. Так от, подождите, є ще хуже, ніж пальмове масло, чи пальмічинова кислота. Є багато в животних жирах пальмічинової кислоти. Його недостаток в тому, що з нього в організмі образуються жири, які дуже трудно перевариваються нашими ферментами, липазами липопротеїдами, які в крові є. Плохо переварюється, і цей жир тоді може відкладатися теж в стінки сосудів. Ну і ще більш вредно є линолевая кислота, это ненасыщенная кислота, главная кислота подсолнечного масла обычного, плюс и кукурузное, это сельцовое, они содержат более 50% этой линолевой кислоты. Это все линолевая кислота, такой недостаток. Во-первых, она тоже используется как источник энергии, но хуже, чем олеиновая кислота, в 2 или в 3 раза хуже окисляется в митохондриях, это одно. Но самое главное другое, что из линолевой кислоты при нагревании из нее очень легко образуются токсические вещества. Олеиновая кислота более устойчива к нагреванию, а линолевая неустойчива. Поэтому когда вы жарите на подсолнечном масле, обычно вы сразу получаете порцию токсических веществ. Поэтому это майже отруйнение, самоотруйнение. Альдегиды и так далее. Вот это, в этом недостаток. Так, Антон Павлович, я хочу, тобто є шкідливе для організму масла. Тобто це там, де олія. Там, де много пальмитинової кислоти і много лінолевої кислоти. Тобто це олія соняшникова, олія кукурузна, вони шкідливі, так? Особливо, коли смажимо на них. Це жири, ну, скажімо, свинячий жир, так? Тобто це ж він також не корисний. А що до куриного чи там, ну, я не знаю, індюшачого? К сожалению, то, к счастью, у них там содержится жира в этом мясе меньше, чем в свиньи, почти в два раза содержится меньше, в два, в три раза даже меньше. Но там процент линолевой кислоты большой. Там все где-то, одно там, там где-то процентов 10-15. То есть больше, чем взять масло подсолнечное высоколиновое, там содержание линолевой кислоты менее 10%, там где-то 6-7% всего лишь содержание. Оливковое, а пальмитиновое вообще 4-5%, совсем мало. Так что вот это, так, сейчас что, для салата лучше всего масло оливковое. Оливковое масло импортное дорогое, наше в три раза дешевле. Оливка дешевле. Скажите, будь ласка, мы с вами почали, что відбувається в организме?
організмі саме з бактеріями? Ви казали, що корисні бактерії потрібно годувати, а некорисні потрібно якось так, від них позбавлятися. Чим будемо годувати корисні бактерії? Корисні бактерії – це бактерії, це біфідобактерії, лактобактерії, некоторі види стрептококів, архейські там бактерії, архібактерії. Вони в нас живуть, там, так? Вони живуть в нашому організмі. У нас в організмі мікробів від 2,5 до 3,5 кілограмів. Ого! Тобто це в людині? Вони ростуться? Основне їх кількість знаходиться в толстому кишечнику, там знаходиться львиная доля бактерій. На другому місці – ротова полость. Ротова полость. Я скажу, чому так, що це важливо, що… Вся кудрянь в ротцях немає. В отличие от американців, які стараються, щоб ротова полость була стерильна, вони допускають велику ошибку. Діло в тому, що мікроби ротової полості участвують в синтезі есенціальних жирних кислот, оцих омега-3 жирних кислот, іменно бактерії, які знаходяться в ротовій полості. От іменно ці бактерії, які в ротовій полості, вони синтезують вот эти социальные жирные кислоты, и поэтому из чего они синтезируют? Из олеиновой кислоты, вот, из оливки. Еще, то есть они их синтезируют и далее. Они потребляют и синтезируют эти кислоты. Эти жиры, которые образуются вместе с бактериями, они в стенке бактерий, поступают в желудок. В желудке сильно кислая среда и пептид расщепляет эти бактерии, идет процесс бактериолизис. И потом расщепленные бактерии попадают в тонкую кишку, в спешную тонкую кишку, где перевариваются ферментами поджелудочной железы, и эти кислоты и усваиваются в организме. А если попадает олеиновая кислота в толстый кишечник, и там тоже синтезируются эти омега-3 жирные кислоты, но эти бактерии выходят с калом. Кал на 50% это бактерии. Тобто з завтрашнього дня зуби не чистимо, я розумію. Да, так, надо не просто потрібно, полоскання. Да? Ви знаєте, чистка – це американці, у них бізнес. Вони своїми пастами заповнили весь мир, щоб стерильна среда. А пораженість зубов не менше. Ви знаєте, от по статистиці, в странах, в яких чистять зуби регулярно, там Швейцарія, там Фінляндія, чистять чуть не 2-3 рази в день чистять зуби, у них пораженість зубов більше, ніж у Албанії і Молдові, де чистять раз в неділю. Ну, ви правда так. Наші сусіди молдивали раз на тиждень, я думаю, що... Тобто це не потрібно. Так от, що вам предполагаємо? Велика гігієна також шкідлива. Діло в тому, що коли ми потребляємо масло олівка і в ротовій полості ці бактерії синтезують омега-3 жирні кислоти. І у нас в організмі відбувається ендогенний синтез омега-3 жирних кислот. Коли животне повністю лишить жира, довольно высокий уровень омега-3 жирных кислот в организме. Не вводим ничего, они есть. Добавляем немножко подсолнечного масла, резко падает. Мы установили, что подсолнечное масло за счет линолевой кислоты резко угнетает эндогенное образование омега-3 жирных кислот. Вот мой недостаток. И а олеиновая кислота... Еще відбувається далее в организме. Омега-3 жирные кислоты необходимы. Во-первых, мембраны клеточные, они содержат большое количество этих кислот. Они необходимы для построения клеточных мембран, особенно нервной системе, затем половые клетки, они обязательно содержат большое количество этих омега-3 жирных кислот. Кроме того, из омега-3 жирных кислот в организме при их окислении образуются так называемые эйкозаноиды и докозаноиды, вещества, которые обладают восстановительным действием, противовоспалительным действием. Они идет процесс, стимулирует процесс регенерации. Так, Анатолій Павлович, скажіть, будь ласка, які ще, скажімо так, дії цивілізації, нас як цивілізованих людей, негативно впливають, от про очищення зубів ми з вами вже з'ясували. Тобто зуби не чистити. Кстати, ми випускаємо, вироблюємо зубні еліксири спеціальні. Ага, тобто це може як замінити. Які содержать екстракти рослинні і содержать прибіотики. Ми там спеціально додаємо інулін і исключаємо при добавлении всяких антисептических средств.
Зрозуміло. І, тобто, що ще ми робимо такого? Ну, можливо, які моменти гігієни не потрібно робити, щоб якось не зашкодити ось ці біологічні наші, там, оцим бактеріям корисним, які нас існують? Крім чистки. Може, митися також не треба? Значить, ні, в отношенні купання, так сказати, дело в том, что бактерии, которые находятся в коже, в общем, то, что они не играют главной роли, это не самый главный очаг, но в коже тоже полно микробов, в коже и в легких. Нет, стерильных органов нет. Причем не стерильные, даже в эмбрионы, в плодах уже есть микробы. Ну, стерильність, вона взагалі загрозлива, я розумію. Бо якщо людина знаходиться дуже в стерильних умовах, ну, вона буде більше хворіти. Ну, ми вважаємо, що ткані стерильні, що кров там стерильна, що ембріон стерильний. Нічого подобного. Везде є мікроби. Просто дело в тому, що основна маса мікробів, які в нашому організмі, це анаероби. Вони бояться кислорода, вони гибнуть від кислорода. І тому, коли йде кровоснабження органу, мікробів там дуже мало, низький рівень. Стоїть сосуд пережать, і вже через кілька часов починається бурний рост мікробів. Ну що ж, Анатолій Павлович, я дуже дякую за ваші корисні поради, і ми продовжимо наступного разу цю розмову в нашій студії. До нової зустрічі! І на завершення нашої програми ще про одну цікаву подію минулих 7 днів. Добрий день! Добрий день! Робочий день Юлія Богуславська починає зі стандартного медогляду, потім отримання дорожнього листа й набору в дорогу. Юлія – водій трамваю. За півтора роки роботи на комунальному підприємстві «Одеськ-міський електротранс» їй майже не доводилось надягати великі ізоляційні рукавички, аби розбиратися з несправностями. Але їх перевірка на строгу цілісність обов'язкова, бо трамвай – це електрика. Раніше я працювала в іншій сфері, але я вирішила, що там я вже зробила все, що я хотіла зробити. І от захотілося мені змінити життя. І чогось я захотіла от їздити. А з того, що їздить, мені подобаються трамваї. Тому я пішла до учбового комбінату нашого, пройшла курси, вивчилася і вже більше року працюю водієм трамваю. Юлія каже, що коли прагне до нового, воно легко дається. Так сталося, що бажання змінити життя збіглося в Юлії з початком воєнних дій в Україні. Але це її не зупинило. Трамвай – це просто цікаво. Він такий великий, класний, їздить, дзвенить. Коли вже починаєш працювати, починаєш любити його за інше. Оце дійсно цікава робота. Можна дивитися на місто, як воно змінюється, як воно прокидається, як воно засипає, як люди ходять, як дерева розпускаються. І це важлива робота, соціально важлива робота, адже ми возимо людей. Коли одеситка прийшла навчатися, вона не мала жодних прав водія. Усьому навчилася. Дуже допомагає дружний колектив депо, розказує Юлія. Пораду можна спитати в інших водіїв, у керівництва, у техніків, адже робота непроста. Трамвай на дорозі не один. І не всі навколо дотримуються правил. Тому доводиться дуже пильно дивитися, весь час пильно дивитися, щоб ніхто необережний не вліз під колеса. Ні пішохід, ні хтось на машині. П'ятий маршрут, яким Юлії частіше доводиться їздити, завжди повний. Його зупинки – автовокзал, Одеський привоз, залізничний вокзал, Аркадія. Люди бувають різні. Бувають люди, які кажуть «дякую», кажуть «ми пенсіонери, тому не платимо, але візьміть цукерку». Досить часто пригощають цукеркою чи яблучком, трапляється. Бувають люди, які незадоволені, що трамваю довго не було, чи що немає вільного місця, чи я їду швидко, чи я їду медленно. Абсолютно різні люди. Різні випадки мають місце під час роботи водія трамваю. Під час воєнного стану є й нерадісні спогади про прильоти. Це страшно. Я якраз їхала там, коли був прильот по трасі здоров'я. І це було дуже гучно, і трамвай підскочив, але треба було їхати. Свою роботу одеситка не вважає важкою чоловічою. Я це називаю, це гендерні стереотипи позаминулого століття. Немає різниці чоловік чи жінка. Або людина вміє, або ні. Або в неї є здатність до цієї роботи, або ні. Юлія Богуславська взагалі полюбляє подорожувати. Їй подобається і Львів, і Київ, але Одеса для неї – особливе місто.
Якщо життя змусить, то я можу працювати де завгодно. Мабуть, і в Чехію можна поїхати, там теж трамваї такі самі. Але я водій одеського трамваю. Мені подобається наше місто, мені подобаються ці трамваї, мені подобається наш колектив. І поки що, а може і ніколи, я нікуди не поїду. Ну, ось таким був минулий тиждень, а в мене на сьогодні всі новини. Я прощаюся з вами до наступної неділі. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе.